Про це все далі, а починаємо ми розмову все ж таки, власне, про розвиток внутрішнього туризму, про те, куди українці їдуть в Україні. Поговоримо про це з Ігорем Губілітом, який є директором туроператора «Відвідай». Пане Ігоре, вітаю в нас в студії, дякую, що прийшли поговорити про таку тему, яка насправді важлива, тому що війна, але людям треба трохи розслаблятись інколи, щоб не здуріти. І, власне, перше питання, бо точно будуть хейтити, що не на часі це тему обговорювати, ваше особисте. Я розумію, що у вас є інтерес як туроператора, турагентство, але ми все-таки відпочивати зараз на часі чи не на часі? Ну, знаєте, то люди самі вибирають. Ми, коли почався коронавірус, мали історії, та тепер знаємо, що повномасштабне вторгнення, ми також сумнівалися, треба, не треба, але ви розумієте, якщо ми заховаємося в мушлі, будемо там страждати, будемо нервуватися, будемо кожен день читати важкі новини, і їх вистачає, правда? О, то ми втрачаємо ресурс. Тобто людина повинна і віддавати, і брати. От, власне, якраз туризм допомагає людям трохи відновитися, і ми це бачимо. Особливо, ну, ми тут, там, скажімо, Львівська область, то ще не настільки важко, а від собі людині, яка живе в Харкові, наприклад. Їй ж треба відновитися десь, набрати. А військові, які там з родинами і так їм далі. Теж треба. Власне, по ваших відчуттях, що люди, оця потреба зросла відпочинку, коли ви відновили свою роботу після повномасштабного вторгнення? Через місяць. Зразу? Зразу, так. Через місяць ми зробили екскурсію по Львові. От, і набрали десь 40 чи 50 людей по екскурсії Львовом. Та, львів'яни. Серед біженців, переселенців? Ні, львів'яни, в тому числі і переселенці, але, напевно, переселенцям тоді було не до того, я думаю. Швидше львів'яни. Просто переключитися. Так, так, ну, принаймні, там, тож люди ж, там, під час екскурсії, вони ж дізнаються нову інформацію про місто, про якісь особливості міста. Ну, ковід свого часу дав поштовх для розвитку внутрішнього туризму. Тобто люди більше почали їздити по Україні, ну, тоді також кордони були закриті, і навіть приватно їздити, не завжди через турагентство, навіть самі сім'я сідала в машину і десь їхали. Чи можна говорити про те, що в умовах війни також йдеться про розвиток внутрішнього туризму, чи ні? Якщо про Західну Україну, то частково так. Стільки туристів, як минулого 23-го року було на Заході України, з часів незалежності не було. Тобто, тільки людей було там на Буковелі, в Славську, там Закарпатті. Ну це просто був такий повний аншлаг. Тобто це було більше ніж 100% по заповненості. Люди вжили, дехто міг. І ми, до речі, це відчуваємо. Багато хто подумав, що ого, стільки було у 23-му, у 24-му буде ще більше. А вийшло, що 24-й рік досить скромніше порівняно з 23-м. А з чим ви це пов'язуєте? ТЦК? Ні, я не думаю, що тільки з цим. Минулого року теж були ТЦК, і до речі, стереотип про те, що там в автобусах їздять міцні чоловіки, які там, щоб відпочити замість того, щоб воювати. Насправді це не відповідає дійсності. 90, навіть до війни повномасштабної, дві треті людей, які подорожували, були жінки і діти. Зараз ця кількість складає десь, напевно, 90%, а цих 10% чоловіків, які є, то це є або пенсійного віку, або багатодітні, або учасники бойових дій їдуть з родинами, ну або якісь дуже-дуже поодинокі, які там, можливо, могли би воювати, але тільки блокпостів, як є на Закарпатті, то там то сито ти не пройдеш, якщо в тебе немає паперів, правда. А були такі випадки, що, наприклад? Були. Та, власне, ваші автобуси, от, щоб тема ТЦК зразу вже закрити, от, якщо людина бере у вас поїздку кудись, зазвичай вас автобуси ТЦК можуть спокійно зупинити і всіх перевірити. І зупиняють, звичайно, на Закарпатті. У нас був такий цікавий випадок недавно, що було турист був, який ніби мав якісь папери, він мав броні і так далі, його в Закарпатті там, ну, час від часу зупиняли, все підходило. Він пішов в гості потім десь до якогось колеги у Львові після, вже після туру, і його на вулиці взяли там і папери ці не підійшли, які на Закарпатті підійшли, так? Так, ну, так, що було і таке, там, тут не вгадаєш, але, як правило, це жінки, діти і учасники бойових дій. То от зараз куди найбільше їдуть? Ніколи завжди, так, як завжди. Це є там Закарпаття, Термали, це там Синевир, це там Тустань, це Буховель, це Кам'янець-Подільський, Карпатський трамвай, от щось таке, гори. Тобто пріоритети не змінилися за останні роки. Добре, але ми більше хочемо поговорити про власне літо, сезон відпусток, от людина має там на 10 днів чи 2 тижні відпустку. І от
куди ви би радили, якщо вона хоче, наприклад, поїхати з сім'єю, чоловіка не випускають, або в неї бюджет не дозволяє поїхати за кордон, ще це наступне питання, можливо, за кордоном інколи дешевше. Куди б ви радили їхати, якщо людина хоче от повністю нормально відпочити, але в Одесу, наприклад, боїться, бо зрозуміло чого. Хотіли з родиною теж в Одесу їхати на море. Не їдете? Коліжанка з Одеси сказала, краще може цього року ще не їдьте. Ну, не всі так думають, як ваша коліжанка. Де хто каже, приїжджайте. Одесетка. О, смішна історія, до речі, за цей недавно прочитав, що пан Роман, знаєте, пан Роман, це був мер, що дзвонив до якоїсь турфірму, до якоїсь Марти і казав, що хоче віддихнути за 1800 гривень, і вона йому сказала, віддихайте. Бо. То ми переглянули там свої тури, то в нас 90% турів менше, ніж 1800 гривень. Так, що ми на вас одноденні, дводенні. Так, о. А це, якщо, то як правило, на ці, то це, як правило, Карпати, тому Закарпаття, там, Франківщина, ось Львівщина. То що... Ви пропонуєте і тижневі, двотижневі тури? 7 днів найбільше. Добре, скажіть от по бюджету, наскільки зараз змінилася цінова політика? От людина не може виїхати за кордон, хоче з сім'єю відпочити в Карпатах. От скільки їй вийде така поїздка, ну, крім того, що вона там піде собі десь паралельно втратити гроші. Я розумію, у вас немає там все включено, звичайно, там уже сніданки. Але от бюджет на сім'ю з двома дітьми. Ви можете, в принципі, у нас на сайті в калькуляторі додати, що у нас це можна. Десь виходить на людину за 7 днів, мені здається, біля 10 тисяч на особу. На людину 7 днів? Напевно, так. Тобто, якщо всі термали відвідуєте, всі дегустації ходите, і вечері, сніданки, обіди, все повністю включено, то десь так от, напевно, вийде. Тобто біля... сім'я – це вийде 1000 євро приблизно. Отут так. Ключове питання, що багато так, хто… Чотири особи, так? Так. Ну так, ну, в Європі ви за ті гроші так дуже не пошикуєте. Але, ну, але… На ту тему теж… От ми хочемо цю тему підняти. По-перше, дуже, за кордон дуже подорожче. Ну, відсотків на… На 20-30. Через курс євро. Євро стало… Навіть не тільки. От, наприклад, скажімо, обід коштував там 10 євро, зараз коштує 13. Це, тобто він подорожчав саме в євро, подорожчав, а ще якщо говорити про нашу інфляцію, то ще дорожче для нас. Так що тут цей. По-друге, що входить? Коли ми тільки що з вами говорили там за скільки на людину, то я вам сказав, що все включено, та? І екскурсії, все-все. А коли рахують за кордон, дивляться, ага, наприклад, поїздка 300 євро. Але це 300 євро, це тільки ти транспорт, проживання, можливо, сніданок. Екскурсія, ага, 30 євро доплати. Ще якась, ще 30 євро доплати, без вхідних квитків. Так. Ну, тобто, то, якщо пошлете... Добре, до давайте так, предметно, от, не виглядає весело. Поясніть цю цінову політику. Якщо, наприклад, тому ж саме Дебрецені, бере маленьке місто і порівняно з Мукачемо. Вхід в аквапарк приблизно та сама ціна. Готель при аквапарку в Мукачево коштує 2000 гривень, де якщо та трьох. Я був в Мішкульці і в Нерейгаза. Ну, умовно, я привожу приклад, бо це все було недавно, я можу зрівняти. 2000 гривень за готель, якщо троє людей, ти доплачуєш. Ні, навіть більше. Зараз не готель. Ну, навіть 2300 чи 2400 виходить на трьох номер в готелі Мукачево біля аквапарку. Номер в Дебреціні 2000 гривень. А, так само, ну, 550 євро. І я здивувалася, що наскільки рівнозначна ціна, тут питання... Ну, до повномасштабного вторгнення були дослідження Львівської міської ради і... що готелі у Львові дорівнює вартості готелів в Празі і в Кракові. Тобто вартість від готелів була дуже співмірна. Коли ми говоримо про тризіркові готелі, чотиризіркові, так. Станом на зараз, враховуючи, що Львів стоїть напівпустий в плані туризму, вже другий рік навіть... Ціни попускають. Так, ціни у Львові стали готелі значно приємніші для клієнта. Ну, Закарпаття піднімає, знову ж таки. Я от знову ж таки власний приклад перепрошую. Ой, що в гривнях? Рік тому, ні, набагато вище. Рік тому Солотвино. Ми були всього-навсього одну добу. Солотвино? Це... Я можу вам розказати легенди. Та я... На цілу програму мене запитати, я розказати про туризм у Солотвино. Це хто не розуміє контексту, це закарпатські сервіси щось особливе. Прикордонний. Але та сама база був в термі... Минулого року я здивувалась, взагалі не було ніде місць. Взагалі. Так. Я була в шоці. При тому, що там прикордонний пункт, і чоловіків всіх перевіряли. І ми ледве знайшли на одну добу, тримісний номер був 1400 гривень. Зараз я позвонила той самий готель 2400 на 1000 гривень. Це приблизно 50%. Дивіться, Солотвино має особливість, що там дуже часто їдуть люди, які їдуть лікуватися. Тобто вони хочуть, не хочуть, а ті, хто має хвороби шкіри і так далі, вони їдуть. А так дуже їм зараз нема де дуже поїхати. В Закарпатті є місця, де є дуже багато, де можливість поселитися, наприклад, скажімо, Пилипець, там Берегівщина, де так всяка. А є міста, де немає дуже багато вибору з поселення.
Це є Ужгород там слабенько з поселенням, і Мухачево теж не аж так багато номерів. Тому, в принципі, ну і ще одне. Ми розуміємо, що в Закарпатті немає комендантської години, близько до кордону і так далі. Тому там, в принципі, попит на проживання є частково підвищений, але не такий вже, що аж там прям цей, аж дуже багато так людей. Минулого року нас кинули, були одні колеги, так звані, в Набуковелі на День Незалежності. Нам треба було терміново знайти, де поселити групу. І було три номери на весь Буковель. За 30 тисяч чи за 40, вже не пам'ятаю, один номер, другий був 15, третій 7 тисяч гривень. А потім все було просто. Ну це був такий аномальний рік. Він цього року вже не повториться. Проблема, що люди відпочили і цього року вирішили економити бюджет, бо не знають, що буде завтра. Це, напевно, комплекс. Це ситуація комплексна. Перше, це тому, що, напевно, люди не знають, що буде завтра і стараються економити гроші. Друге, минулого року ми всі були на стані, в нас було відчуття, що ми вже дійдемо, якщо не до Москви, то до Криму, там точно визволимо. Та? Контрнаступ, всі були піднесені і так далі. Зараз ми вже такого не маємо. Та? Потім та сама історія також, і не можна сказати, що зовсім, але і ТЦК також вплинуло. Тобто це все на купу, і настрій людей не той, що був минулого року. То, в принципі, та. Тому цього року, до речі, бум дитячих груп. Ой, такого, як цього року, ніколи не було. Це було як нашестя. Їх було сотні, тисячі. Цього року вже всі школи вирішили в місяць чи в декілька тижнів відпочивати. То, в принципі, весняний сезон витягнули ті, хто працював з дитячими групами, то їм витягнули дитячі групи. Ну, цього року то було аж дуже-дуже багато. Дуже-дуже. Ми з класом ледь-ледь знайшли, знаєте, в місце, де ми могли поїхати. А що найсмішніше, знаєте що? Тут точно. Є купа класних місць, де можна відпочити, де тебе чекають, де тебе люблять. Але всі 90% вибирають заїжджені місця, де купа людей, де ти пхаєшся, де ти б'єшся, де все дорого. І всі туди лізуть, розумієте? Куди? Буковель? Яремчин? Хід – це Гедзопарк. Всі хочуть Гедзопарк. Ми не знаємо, скільки там груп відправили в Яремчин. Є таке там нібито. А, ви її відкрили з вогнем. Це люди там просто там. Кирі Довбуша, Карпатський трамвай. Люди їдуть, куди вони знають. А є купа класних місць. Скажіть, будь ласка, куди ви порекомендували людям поїхати, коли вони, напевно, вже не можуть виїхати, чи там з різних причин за кордон, але хочеш побачити нове, і їм або вже це Яремче. Бачили. Так, їм це Яремче, Мукачево, Ужгород вже отут сидить. Куди ви радили їхати? Ну, дивіться, наприклад, напрям Самбора. Тобто, Старий Самбір. Парисамбі, ми, до речі, теж там розвиваємо туризм активно. З Кольму, до речі, дуже класний музей, з Кольму, що сьогодні якраз там був. Ось потім, наприклад, Трускавець, Борислав, Східниця, цей напрям, та? Потім дуже класно. Що робити, вибачте, ми тепер роблю програму на Дрогобич на цілий день. І то я не все запхав, розумієте? Там ще би день можна було зробити. От Трускавець там теж на цілий день можна тусуватися. А Східниця, Борислав дуже гарно розвинувся в плані туризму. Канатка на гору є, цей музей Яна Зеха інтерактивний є, потім Карпатська хата є, потім фабрика, де вирощують шампіньони, боровик називається, є, церква, де 600 чи 800, навіть не знаю, скільки мощів святих є, ось якісь навіть водоспадики є, і то я ще певно в цьому не знаю. Ну і сам по самому місту качалки є подивитися, і це Борислав, хто би подумав, от знаєте. Це ви говорите про денні тури, так? Потім Тернопільщина, мені здається, не до кінця визнана і не до кінця пропагована область. Ми замки дуже гарно Тернопільщини. Але занедбані дуже. На відміну від Золотої Підкови, тих замків, де вас чекають з оскалом. Тут замки, вже вони пересичені туристами. Вони вже не пересичені туристами, у них просто так традиційно, вони такі є. О, а Тернопільщина вас більшим задоволенням чекає. Та там, скажімо, на Волині недостатньо, мені здається, до кінця відома серед львів'яни області територія. Тобто на Хмельниччину. Та є що дивитися. Ця, я бачу тепер фотографії, на Чернівецькій області відкрили поле лаванди. Боже, це воно таке величезне, то Прованс ховається. Я бачила вашу на сайті карту ваших маршрутів, там в тому числі була Одеська область. Чи ви зараз відновили поїздки в Одеську область? Чи які вам тури довелося закрити? Які маршрути довелося закрити? Ну, та південь України, у нас дуже гарно було до повномасштабного вторгнення. Ми мали такий на 7 днів тур, бо ми виїжджали зі Львова. От на другий день ми вже були аж на Генічеській, ці Арабатські стрілці були. І там тусувалися 2 дні, потім переїжджали там на Сходовськ 2 дні. От, а потім аж Вилково, там, де під Румунію, таких 2 дні. Ми такий семиденний, такий маршрут ми мали, це його нема.
От на Миколаївщину, на Херсонщину мали ще дводенки, та мали багато, та і плюс мали в сторону там, Донеччини, на Харківщину, на Полтавщину зараз. Ну, бачите, якось все ж таки мешканці Західної України зараз не надто не й до війни не дуже їздили на схід України. Дивитись Україну. Так, якщо вийти з вакуума, не так. А зараз то тим більше. Ну, то людей можна зрозуміти, зрештою, знаєте. Добре, практичний кейс, якщо можна порадити такі. Можливо, ну людей, можливо, багатьох немає все-таки ресурсів на відпочинок фінансових, в першу чергу, вони хочуть. От куди їм, в яку сторону дивитися, щоб по мінімальному бюджету, але все-таки відпочити? Бачите, тут, мені здається, тут є інша ситуація в країні. Українці, як нарід, вони ще не є навчені подорожувати і відпочивати. Ми скорше поїдемо на дачу, десь будемо там коло свого поля, ось десь просто будемо на лавці сидіти, щоб так, як прийнято у світі, просто брати і подорожувати, в нас ще це не є розвинене. То перше. Друге, ось, відповідно, і люди навіть не знають, як це робити. Та? Я знаю навіть по там, членах своєї родини, там, що я, багато хто може поїхати куди хочеш, якщо я маю туристичну фірму, правильно? Ніхто особливо не дуже цікавиться там цей. О, а якщо стосується, якщо бюджетно, наприклад, що людина там пенсійного віку, то вона елементарно сідає на електричку, йде в Золочів, дивиться замок. І ну, це буде дорого коштувати? Ні. Сумніваюся, правда? Тернопіль, бачили наші пенсіонери львівські? Сумніваюся. Мукачево можна доїхати на електриці і навіть повернутися? Та? Там, чи, наприклад, Славську поїхати? Можна, можна. Чи десь там в сторону там Ярем, чи в сторону... Тобто при великому бажанні, може, майже і, без ресурсів фінансових, багато, можна відпочити. Багато пенсіонерів, які беруть, їдуть і дивиться. Це ж ти ж не їдеш там вивчати ворога, ти їдеш пізнавати свій край, правда? От, і не треба для цього, ти все одно їш, то їш, можеш їсти те, що ти їш вдома, та? Ось, можеш щось собі там купити. Ну, то було би бажання. Ну, це... Зді, а по бюджету Львівщина, Закарпаття, Івано-Франківщина, вона принципово не відрізняється? Звісно, що суттєво ні. Ну, залежно від того, хто які гроші має. Хто там має більше, то він може собі витратити більше. Хто менше, то було би бажання. Ну, тут та сама історія. Та? Пропозиції є на будь-який бюджет, так. Насправді. Ну, на якийсь зовсім мінімальний. І то, напевно, є ягоди в лісі поїсти. Ну, поїхати на електричці і позбирати ягоди. Але, ну, в принципі, якщо людина працездатного віку, вона завжди може знайти роботу більш ніж треба, ніж достатньо є робочих місць. Та? Заробити гроші і десь поїхати відпочити.